Африка на колесах. Ми, Слава Кравчук, Олена Садома та Мурзік, в травні вирушили з нашого рідного міста Хмельницького автомобілем через весь африканський континент, аж до міста Кейптаун. Шлемо вітання Україні з Днем Незалежності, з Габону, з самісінького серця Африки. Я люблю Україну за гармонічне поєднання цивілізацій Сходу та Заходу. Я люблю Україну через те, що ми, як однолітки, робили перші кроки разом. У нас були невдачі та успіхи. А найголовніше – це все ще найкраще попереду. А ще, особливо після Гвінеї, я просто обожнюю українські дороги. Україно, ти молода та приваблива. Україно, ти непередбачувана і характерна. А головне, ти завжди з нами, як би далеко ми від тебе не знаходились. Україно, привіт! Мене звати Антон, родом я з Поділля, Хмельницького краю. Знаходжуся у Азії, у Китайській Народній Республіці, а саме у її особливому адміністративному районі під назвою Гонконг. Україну люблю за гарних дівчат, за українську прекрасну природу і за батьківський дім, звісно. Україно, дякую тобі за прекрасні родючі землі, за запашний хліб, за талановитих, творчих, гарних людей і за те, що я українець. Гданськ, Польща. Мене звати Олександр Єльцов. Я люблю Україну за найсмачнішу у світі каву і рідних мені людей. Привіт! Мене звати Катя. Я знаходжуся в місті Gold Coast, Австралія. Не дивлячись на те, що я багато подорожую, мені завжди легко та приємно повертатися додому. З Днем Незалежності, улюблена країна! Це Північна Америка, вітання з Голлівуду. Мене звати Анна і родом я із Києва. Україну завжди буду любити за її співучу мову солов'їну, за львівську найсмачнішу каву та львівські вузенькі вулочки, за мамин найкращий вишневий пиріг та за кримський виноград, вино і чебуреки. Мене звуть Сергій Самборський. Я народився, виріс в Хмельницькому. І з великим задоволенням в цей день вітаю вас з Днем Незалежності нашої рідної неньки України. Я люблю Україну за те, що в ній так багато людей, які готові до самопожертви, до того, щоб зберегти єдність українського народу, зберегти націю і зберегти державність. Україну я ще люблю дуже за те, що в ній така найкраща природа, яка тільки може бути. І в ній багато дуже пташок, особливо наші бузьки, відомі на весь світ. Кольори, які в нас є і в душі, і в серці, і на оцій вишиванці. Слава Україні! Це Північна Америка, вітання із столиці США, Вашингтону. Мене звати Захар Лісковий. Я з Новограду-Волинського, що на Житомирщині. Україна, у тебе одні з найкращих інженерів, яких знають у всьому світі. Україна, я тебе завжди буду любити, тому що ти моя батьківщина. А ще у тебе найсмачніші абрикоси та запашна полуниця.